новини Вінниччини. Традиційно ці пірі розповідаємо про події дня, що минає. Чим запам'ятався вівторок, 14 січня, говоримо далі у випуску. Знову трагедія на воді, загинув рибалка. Підсніжники у січні, покарання за продаж. Квиток на концерт, допомога незрячим дітям. Міські голови Вінниці Сергій Моргунов та Ладижина Валерій Коломійцев підписали вже другу спільну заяву очільників громад та експертів з питань децентралізації щодо ризиків, яке несе запропонований президентом Володимиром Зеленським проект змін до Конституції щодо децентралізації влади. У заяві її підписанти наголошують, що ключову вимогу попереднього їхнього звернення щодо необхідності публічного обговорення проекту змін до Конституції України зі спільним напрацюванням виваженої редакції законопроекту була проігнорована в Офісі президента. Зокрема, вони вважають, що інститут префектів, запропонований у поданому вигляді, буде у руках президента і його офісу інструментом політичного тиску на місцеве самоврядування. Підписанти пропонують відкласти розгляд документу на спільне доопрацювання. Нагадаємо, законопроект заплановано розглянути у Верховній Раді на цьому пленарному тижні. Чоловік перебігав на червоний сигнал світлофора. Автопригода з потерпілим пішоходом сталася у Вінниці 13 січня пізнім вечором. Про це повідомляє ситуаційний центр міста. На перехресті вулиць Келицької та Космонавтів пішоходи вирішили перебігти через дорогу, не дочекавшись зеленого сигналу світлофора. Кілька людей добрались до протилежного боку успішно, а один чоловік потрапив під колеса автомобіля «Deo Lanus». Легковик на швидкості зніс людину і проволік ще кількадесят метрів. Травмованого було госпіталізовано до лікарні, а слідчі почали з'ясовувати обставини ДТП. У Вінниці в районі вулиці Максимовича неподалік телевежі зайнялись гаражі. Дим від пожежі було видно далеко від місця події. Сталося загоряння близько 13:30. Палало два гаражі. Під час загоряння опіки отримав 26-річний чоловік, якого каретою екстреної медичної допомоги госпіталізовано до обласного опікового центру. Внаслідок пожежі вогнем знищено два легкових автомобілі, ще два транспортних засоби врятовано від вогню. До ліквідації пожежі від ДСНС залучало 17 чоловік особового складу та 4 одиниці спецтехніки. Знову трагедія на льоду. Цього разу сталася в Немирівському районі. У селі Семенки під кригу провалився рибалка. Врятувати чоловіка не вдалося. Рятувальники дістали з води тіло 62-річного загиблого. Чоловік пішов на риболовлю і не повернувся. На березі річки знайшли його снасті та речі. Люди зателефонували до рятувальників. Йдеться в повідомленні головного управління ДСНС у Вінницькій області. Незважаючи на попередження і на повідомлення про трагедію, буквально за кілометр від місця загибелі пенсіонера місцеві жителі продовжують рибалити. За даними рятувальників, з початку 2020 року три людини загинули на водоймі. Одного вдалося врятувати. Рятувальникам області вручать 5 нових спецавтомобілів. На днях вогнеборцям передадуть 5 одиниць спеціальної та пожежної техніки. Про це у Фейсбук пише Головне управління ДСНС України у Вінницькій області. Захід відбудеться на території аварійно-рятувального загону спеціального призначення в селі Якушинці, зазначають у повідомленні. У січні в центрі міста вже продають підсніжники, але не в букетах, а висаджені в горщики. Але це також є порушенням законодавства про захист червонокнижних рослин. Відповідальність за яке нестиме не лише продавчиня. Далі тему продовжить Софія Матвіюк.
Казка про 12 місяців перестала бути казкою. У січні у центрі Вінниці можна купити підсніжники. За кілька днів ця новина облетіла чи не усі місцеві видання. Продавчиня первоцвітів розповідала, вирощує підсніжники на городі, викопує цибулинки із землі, садить у форми і заносить в тепле приміщення. Пані з квітами з'являється лише увечері. Коментувати на камеру відмовляється, на запитання відповідає неохоче і взагалі відхрещується, мовляв, квіти не її. Це взагалі не я, це жіночка вдома дала. На її фотографії. Хочете, можете підійти десь о 9-й годині, вона вам все покаже. Ті, хто продають первоцвіти, навіть у горщиках все одно порушують закон України, який стоїть на захисті червонокнижних рослин. У Вінниці лише минулого року було виявлено більше 20 таких правопорушень, кажуть в екологічній інспекції. Продажа ведеться в горщиках, то це незаконна торгівля видами рослин, занесених до червоної книги. За це передбачена адміністративна відповідальність за торгівлю безпосередньо, це 88.1. Це реалізація, скуповування або продаж рослин або тварин, занесених взагалі без відповідних дозволів. І частина друга там передбачається, в тому числі рослини, занесені до Червоної книги України. Вилучення її з природного середовища неважливо, чи це буде частина, тільки стебло і квітка безпосередньо, чи це ціла рослина з корінням, воно можливе лише за наявності спеціального дозволу, який видається центральним уповноваженим органом виконавчої влади у галузі охорони навколишнього природного середовища. В екологічній інспекції нагадують, що не лише продавці, а й громадяни, які купують первоцвіти, порушують закон і нестимуть за це покарання. Софія Матвіюк, Дмитро Боднюк, Олександр Малий, телеканал Вінниччина. Новорічно-різдвяні свята офіційно завершено. 14 січня у Вінниці відбулось урочисте закриття ялинки міста в Центральному парку. Цього дня фініш святкуванням дали і в мікрорайоні Тяжилів. І якщо в центрі міста дійство відбувалось традиційно гучно, то в іншій частині Вінниці все відбувалось у сімейно-теплій атмосфері. Вже кілька років, як керівництво потужного вінницького підприємства започаткувало традицію урочистого відкриття ялинки. Цьогоріч не було винятку. І от майже три тижні дарувала різдвяний настрій друга новорічна красуня Вінниці. Не менш грандіозним за відкриття стало й закриття ялинки, яке супроводжувалось гучними піснями та запальними танцями. Цьогоріч на закриття ялинки завітало набагато більше жителів мікрорайону, ніж в попередні роки. Організатори заходу кажуть, що закриття ялинки видалося вдалим і вже планують традиційне свято біля ялинки на наступний рік. Програма майже аматорська, тому що в нас на цьому осередку, в цій містині, дуже багато талановитих людей. У нас є декілька дитячих садочків, дитячих закладів, тому фактично вони захотіли виступити сьогодні на цій гарній нашій на нашому мероприємстві вийти щедрівками. Це для нас буде сюрприз, тому що вони підготували, сказали, що вони цю програму мають, скажімо, відкрити і презентувати. Також буде гурт «Водограє», також будуть дітки виступати. Під веселі ритми музики щирими побажаннями привітали усі гостей заходу, адже аби Новий рік був вдалим, його потрібно гарно провести. Керівництво підприємства каже, соціально відповідальний бізнес повинен брати на себе не лише формування високого соціально-економічного рівня, а й дбати про культурно-масове дозвілля. Новорічне свято – це завжди новорічне диво. І треба запам'ятати одну прикмету, що хто як зустріне Новий рік, так його і проведе. Тому я пропоную, щоб на завершення цих новорічних свят, зараз тут, ми сьогодні, дуже щиро, дуже весело зустріли Новий рік, і так само в нас пройде рік. Вже наступного року організатори обіцяють більш потужне свято, адже охочих побувати на святі стає дедалі більше. Софія Матвіюк, Олександр Малий, телеканал Вінниччина.
У Вінниці на Старий Новий рік для містян організували інтерактивну екскурсію Вінницьким монастирем капуцинів. Безкоштовні екскурсії за підтримки Центру історії Вінниці та міської ради у місті проводять не вперше. Учасникам розповідають не лише раніше мало відомі факти про монастир, але й пропонують спробувати власні сили у виготовленні різдвяної свічки. Такий майстер-клас став символічним, адже капуцинський монастир утримував одну з перших свічкарень в Вінниці. Ці екскурсії є профінансованими міською радою, котрі безкоштовні до різдвяних свят, на які, звичайно, ми запрошуємо, і вони будуть ще проводитися до інших свят. Але тепер ми запрошуємо і звичайні класи до нас приходять. Ну, це за символічну плату для реконструкції храму йде допомога, і, власне, на закупівлю матеріалів, які потрібні для проведення подібних майстер-класів. Пікардійська тарція у Вінниці із новим інклюзивним проєктом «Казка на білих лапах». У програмі заходу звучатимуть хіти пікардійців та прем'єра 9 нових різдвяних пісень, які гурт виконуватиме разом із дітьми із вадами зору. Юні виконавці віком від 4 до 13 років з різних куточків України, зокрема з Рівного, Львова, Тернополя, Івано-Франківська, Дніпра, Миколаєва та Харкова. Мета проекту – продемонструвати, що незрячі діти є активними учасниками суспільного життя, але для адаптації їм потрібне впровадження інклюзії. Концерт є благодійним. Усі виручені кошти будуть передані ресурсному центру у Вінниці, який займається підтримкою та розвитком незрячих дітей. Таким побачили день, що минає, журналісти телеканалу «Вінниччина» зі свіжою порцією новин зустрінемось вже завтра. На цьому кажемо до побачення, до зустрічі на рідному каналі.